Ставлення до українців, які жили за кордоном в Україні протягом останніх десятиріч, змінювалося декілька разів. У брежнівські часи їх називали не інакше, як бандерівцями та прислужниками іноземних розвідок. На початку 90-х ми вітали їх не інакше, як патріотів, що зберегли і мову, і культуру націй. А от тепер наші стосунки можна характеризувати як прохолодні. Ситуація досить цікава, щоб розібратися у ній докладніше. За різними даними, в світі поза Україною живе від 10 до 15 мільйонів етнічних українців. Держава, в тому числі і в Конституції, задекларувала своє приязне ставлення до всіх іноземців, зокрема й українського походження. Але бажання співпрацювати сьогодні часто так і не йде далі слів з трибун всесвітніх форумів та з'їздів. І навіть в столиці, де найбільша кількість українців з різних країн світу, вони не поспішають залучатися до громадського життя. Тут є велика, маленька така громада з діаспори, наприклад, з Америки, які переселилися до Києва особисто. Я не бачу, що ті люди, які приїхали, і це змагання для них повинно бути, що вони заангажувалися у громадське життя в Києві. Ті люди повинні бути заангажовані в тому, у ті процеси, але вони їх немає. Чому? Не знаю. Марко Супрун народився в Канаді, а освіту отримав в престижному Колумбійському університеті в США. Вперше він приїхав в Україну 6 років тому як турист. Але згодом вітчизна його батьків стала і об'єктом його професійної діяльності. Зроблене ним наукове дослідження, присвячене організованій злочинності в Україні та її впливу на політичну ситуацію в державі, сьогодні використовується американським ФБР як посібник по боротьбі з українською мафією. Марко говорить, що збирати інформацію було надзвичайно важко. Офіційні установи, коли дізнавалися, що він іноземець, не поспішали надавати йому необхідну інформацію. Хоч для дослідників з України вона повністю відкрита. Якби не дружні зв'язки з членами комісії Верховної Ради по боротьбі з організованою злочинністю, Марку навряд чи вдалося б завершити роботу. З неукраїнським громадянством пов'язує він і інші проблеми, які виникають перш за все на рівні особистого спілкування. Погоджується з ним його товариш, теж громадянин Канади Степан Бандера, який працює в Києві представником освітньої програми. Але, вважає він, на це є логічне пояснення. Я знаю, що є така хвиля, що не хочуть, щоб діаспора тут приходила і диктувала, як що все має виглядати. Ну, я 100% згоден, що ми не маємо якогось права тут приїжджати і казати, це так чи так повинно бути. Але також в цей час діаспора дає гроші, кидає доляри і давали і раніше, і, мабуть, знову буде давати, то з одного боку брати ті гроші, з другого боку не поважати поради, то це якось також не виходить. Своє бажання допомагати українська міграція підтвердила справами. Україні було подаровано немало приміщень, які стали посольствами та консульствами нашої держави за кордоном. На хвилі ейфорії від здобуття незалежності українці з Канади, Америки, особливо старшого покоління, переїжджали на батьківщину, відкривали підприємства. Але багато з довірливих були ошукані більш спритними, але менш патріотично налаштованими співвітчизниками. Втративши надію відстояти свої права в суді, вони розчаровані поверталися додому. В принципі, я б сказав таке, що український уряд повинен дати можливості українцям першу в чергу в Україні. Якщо це бізнес, якщо це наука, якщо це культура, якщо це будь-що, щоб вони мали нагоду показатися також в Україні, і вони тоді, це буде таке взаємообмін. І це робити офіційно, законодавчі проєкти повинні прийняти. Безумовно, доля України – справа її громадян. Ніякі іноземні держави та організації не повинні диктувати їй свої умови та давати вказівки. Але нехтувати знаннями, досвідом та впливом українських громад в різних країнах світу просто нерозумно. Ми бачимо зворотні, як роблять інші держави в тому плані. Можемо подивитися, фактично Чечня відстояла свою незалежність завдяки діаспорі. Я не буду там загальновідомі приклади наводити. Ми бачимо, як працює Росія з соотечественниками.
а навіть з рускоязичними. Вона використовує цей фактор, і це є елемент зовнішньої політики Росії, Російської Федерації на сьогоднішній час. Елемент впливу, особливо на те, що вони називають близьке зарубіжжя. Тому я думаю, українська держава зобов'язана. Є економічні негаразди чи нема, вона просто зобов'язана ефективніше допомагати діаспорі. Це допоможе самі держави. Але поки що проблема відносин між українцями різних країн існує. Шляхів її вирішення пропонують безліч. На якому з них ми зупинимося, наразі невідомо. Але поки що від такої невизначеності програють всі. І ті, хто хоче та може допомагати Україні. І ті, хто цієї допомоги потребує. Це був останній сюжет сьогоднішньої передачі. А я прощаюся з вами. До побачення. Про них знають. Їх впізнають. І люблять. Чим ви гірші? Зробіть солідну рекламу. Видовищний кліп. Неперевершений сюжет або відеофільм. Розкажіть про себе. Студія телепрограм «Монолог» до ваших послуг. Фантастичний світ, дійсність, наче сон, падіння і злет над собою, від простих ідей до ідей фікс подарує вам комп'ютер X.